Ну що, дами і господа, ми в Боржомі. Ну що, як тобі боржомська віна? Це перший ковток боржомський. Ось вам Боржомі. Коротше, всі п'ють боржомі, а ми, коротше, вино. Поняли? Коротше, там ми не бухали, а тут всі шлунок лікують, а ми бухаємо. Навпаки, коротше, все. Ну, ситуація. Наш Патіко, наш знайомий, через там Оліну знайому нам дали контакт, познайомились, нас відвіз сюди чоловік, показав нам ту екскурсію, провів. Ну, завозив нас в ті гарні місця, де ми були, і ви вже, я думаю, бачили їх так на відео. Телефонує, я щось забувся, 15 хвилин, вийдіть. Ми, типу, щось ми думали, забули, перевіряємо, що сталося, що таке, все на місці. А він, коли ми виїжджали, він показував там чи 5 чи 7-літрову ззаді баклагу цього, вина. 10-літрову ззаді вина. Каже, о, якщо що, типу, ну ха-ха-хі-хі, ми пахіхікали, ну класно. Замість води, якщо що, пожартував я ще, типу, він да, як мамина сльоза, каже. І повертається, каже, я ж тобі вино забув віддати, я ж пообіцяв. Я кажу, що ти кому обіцяв? Ти запропонував, ми відмовились, коротше. Отак буде гарніше, да? Каже, забирай. Я кажу, куди забирай? Ми 2 дня їдемо, куди забирай? Ми вдвох з жінкою. Каже, вип'єш з кимось. Я з ким вип'ю, коротше. Ну такий, блін, смішний, знаєте, я не знаю, що робити. Кажу, давай, окей, давай в бутилку трохи, воно там по півторашка там якась. Ну відлию, ну все, дякую, ми на тому, ну і так нас там возив, показував, витрачав час. Ну ось результат. Кисле, сухе, не солодке. Домашнє, але натуральне. нормально йде. Нормально йде? Поздоровлюємося. Приїхали в Боржомі. Шоста година вечора, але ми маємо все одно ввечері прогулятися, подивитися трошки взагалі, що тут відбувається. Ну таке перше відчуття таке трохи провінційне, але гори, такі види просто. Це такий якийсь основний парк, я так розумію, він такий великий, довгий, ну тільки знайомимось. Перші наші кроки по Боржомі, тому зараз нічого такого ще не покажемо, не розкажемо толкового, знаєте, як кажуть. Я думаю, чому раніше сонце сіло? Воно за горами. Воно ж за горами сіли, тут сонце раніше зникло. І, до речі, не так спекотно. До речі, не так спекотно. Бачите, новий фонтан відкрили, щось там його налагоджують, чи як це правильно буде. Налаштовують. Точно, молодець, жінка, дай 5. На перший погляд місто не таке багате, як в Тбілісі, там, як в Батумі. Але що ми знаємо? Що є все ці сірчані бані, що є джерела цієї цілющої води Боржомі. І ми підемо шукати, дивитися, де це все. Кажуть, багато спочатку тої води не пийте, вона там тепла. Ну, це треба вивчати, бо мені цей господар хати, гестхаусу, де ми зупинилися, дуже багато розповів всього. Я був дуже втомлений, я був не в спромозі стільки увібрати в себе інформації, котру він мені вивалив за 5 секунд і, знаєте, 25 тисяч моментів. Але нам, може, це і цікавіше буде, потрошку будемо самі вивчати і дивитися. Оці гори, як Буковелі, просто Закарпаття, дуже гарні. Дуже було схоже, як на під'їзді до Буковелю, коли ви їдете на машині. Річка є якась гірська. Дуже багато пропонують турів на багі, бачите, джипи, багі, прямо скрізь вони стоять, їздять по горам, на квадроциклах, на багі. Ну, буду розповідати про все, що бачу, щоб потім про це все не забути. Бачите, як це виглядає. Дуже популярні тут ці екскурсії, так розумію, цих джипів, багі цих дуже багато, джип-тур. Ну таке, багато радянських таких як санаторіїв ми бачимо, в очі кидаються такі будиночки. Тут, ось там, да, ось там такі радянські приколи. Прям я не знаю, як це назвати. Ну так лишилося все місто, як я сказав, не дуже таке як багато. Я бачу і по логіці це можна зрозуміти. Дома, ну такі, хоч вони тримають до ладу, коротше, довели і тримаються це на якомусь рівні. Ну, побачимо ще, подивимось. Не поспішаємо взагалі з будь-якими висновками. Подобається?
А там диви, які гори теж. Ну, як гарно, я так не бачила ще. Подобається? Ось тут, так, да? Гарно. Оля каже, так само, як у Карпатах, говорю, ти ж не була. Вона каже, ну мені здається, що так. Схоже, прикольно. Ярмарочки такі прихожі на закарпатські, але ну не знаю. Воно типу десь схоже, а десь взагалі інше. Тому складно порівнювати. Планета Земля, звичайно, схоже, якщо так міркувати. Дуже прикольно, для мене така промінадна європейська вуличка прям. Дуже гарно. Той парк, що ми спочатку зайшли великий, він такий був більше радянський, а тут такі, така більш якась цікава Європа, я не знаю, наче між горами так гуляємо. Я не знаю, як це пояснити, не вистачає, може, словникового запасу в мене, щоб прям це гарно розповісти озвучити, але ось так, дивіться, я думаю, ви погодитеся і зрозумієте, про що я. Бо камера не передає всього, прям всіх деталей. Ну, а ми ж знімаємо, як воно є. Ось ми йдемо, ось ми і бачимо. Канатна дорога, там оглядове колесо. Дивіться, який будинок прикольний. Диви, як там всередині, в дзеркалах. Бачите? Ну, Олі подобається. Чи може той після 100 грамів вина, я не знаю. Так, ми в Боржомі, треба пити в Боржомі, пішли купити. В смислі пішли купимо? Ні, я хочу натурально купити. Я хочу Прям купити. з джерела. Давай поп'ємо. Так, для українців канатка не безкоштовна, коштує 15 ларів в одну сторону, 15 в іншу сторону. Там ще є платний центральний парк. Ми його залишили на наступний день, бо вже нема сонця, не така картинка буде, ну, цікавіше. І ми втомлені. Подивимось, така більш сувенірна вже не вуличка, а ця сторона саме, бачите, все підряд продається. Ось. Тому в наступній серії буде Боржомі. Буде Боржомі, буде там парк, канатка, вже подивимось, що ми захочемо. Це на Сашу схож дивитися. Гітлер з красними вусами якийсь. Саша, Дякую. дивися, він завжди дивиться. Біля канатної дороги пропонують екскурсію піти на канатку і ще далі кудись, щоб більше побачити. Такі зазивали там є. Каже, що і ви тут де ж саме, не хочете там то все, ну, 5-10. Напої, фрукти, ягоди. Угу. Ну, не хочеться зайвого знімати, воно все однотипне, одноманітне. Якщо буде щось цікаве, завтра я просто в нарізочку таку зніму, щось покажу вам. Свої думки дуже подобаються, гарні відчуття. Це така гірська місцевість, дуже гарні гори, зелені, бачите, ось ми йдемо з цієї сторони гори, і з тої сторони гори. І така вуличка ложбінків такої, як це українською, виправляйте. Дуже гарно, прикольно, завтра ще погуляємо трошки детальніше, бо в нас сьогодні в голові дуже багато інформації, у нас перегруз трохи, перевантаження таке, знаєте, дуже багато вже інформації. Догуляємо, відпочинемо, завтра продовження Боржомі. Все, чао. Дякую, що були з нами. Слава Україні, слава ЗСУ. Добрий ранок, у нас другий день в Боржомі. Ми на канатній дорозі зараз. Оля купує квитки, можна картку розраховуватись для інформації. 15 ларів в одну сторону, 15 в іншу, але можна і спуститися своїми ніжками. Ось. На горі там буде що? Природа, гарний вид, оглядове колесо, джерела Боржомі, водички. Є холодні, є теплі в центральному парку. Вхід в центральний парк, ось залізні ворота, бачите? Тому ми піднімемось, і Оля запитала, чи можемо ми спуститися через парк вже. Сказали, що можна. Вхід в парк окремо сплачувати треба. І мені не цікаво, як там буде. Ну, подивимось, ми прокинулись, відпочили, гестхаус такий в нас комфортний, чистий, милий, якщо що, там пару кадрів, може, зніму. Все по-простому, одна кабінка їздить нагору і та ж сама і назад, бачите, як квитки перевірили, все, вона так шатається, така, не така, як в Тбілісі. Але прикольно, що є, бачите, вікно можна знімати, виглядати, дуже цікаво.
Халева і там Харумі Боржомі. Ось ми так вийшли з канатної дороги, можна трошки піднятися на поверх вище і дуже гарні кадри зробити. Ось такі кадри. І відразу ось там оглядове колесо. Ми зараз туди не підемо, ну якось не цікаво поки. Назад нам сказали, можна спуститися через парк. Там вже поп'ємо водиці. Там є теплі, є холодні ці джерела. Кажуть, що теплі трошки видають там ароматиком і багато полюбляють саме холодну чомусь, ну бо вона типу не пахне там зовсім. З нами дідусь їхав смішний такий, ну грузини, ну такі душевні такі, знаєте, вони люди. Оля запитує, а скільки ви працюєте? Працює все життя, він йому вже років 70, да, напевно, і каже, Оля запитує, а скільки ви працюєте вже? Говорить, ну, підіймалися на канаті, каже, папа, мама, світло вимкнули і вийшов він. І з того часу, каже, я весь час на канаті. 2,5 кілометри, тепер треба прогулятися по лісу, по такій гарній природі, до Срічаних джерел. В кого є бажання, є намети, можна сюди приїхати машиною і зупинитися ось в такому кемпінгу. Ну, офіційна така локація, написано Боржомі кемпінг. Ось бачите, як відбувається. Тут тече річка поряд, котра потім в водоспад перетворюється. Дуже гарно. Шум річки, краєвид туди є. Природа тут просто казкова. Вітру нема. Думав, навпаки буде, ну, прохолодніше. Така погода ще хмарна, але вітра нема, душновато. Ну, це серпень, нагадую. Що я не очікував, так в горах оце побачити. Ще є зупинка. А висота в нас майже 1000 метрів. Уявляєте, яке повітря чисте. Прикольно дуже. Місцеві, там бесідки є, тренажери є, дитячий майданчик. Все так гарно починалося. Оля в платічку на підйомнику. А тепер Оля йде і пітніє. Так, коли ви пішки йдете з канатної дороги, ну така асфальтована, гарна дорога, можна в ліс звертати, гарні там краєвиди такі дивитися. Якщо це спекотно і жарко, то це буде спекотно і жарко, вітру мало, так? Потім село, тільки ви бачите село, там треба звернути вправо, буде парковка, я там відео покажу, там кадри. Потім спуск, дуже затяжний, крутий спуск. Я не знаю, якщо треба буде підійматися, то це, ну, смерть, якщо ти взагалі не в формі фізичної. Дуже крутий спуск, затяжний. І не скидуйте камені. Позаду нас рашисти йшли та кинули камінь, а там серпантин потім. І люди сидять ось, котрі монтують оці сходи. Будь-які люди, яка різниця хто, але може прилетіти, воно аж до річки. Цей камінь летів, врізався в дерева. Дивіться, що ми вже бачимо. Дуже круто. Я розумію, чому сюди люди йшли. Ну дуже гарно, але спуск, ну, дуже крутий, небезпечний і сходи не даремно роблять. І ми не даремно сюди йшли. Дивіться, що ми бачимо. Ого! Дуже прикольно. Дивіться, як гарно. Річка тече ось прямо туди. Люди якось звідти прийшли, алло. Це вони з парку, може, прийшли? А ми з тобою. Я не буду підійматися, нахер. Я піду різними шляхами, тільки не на гору. Я тобі якби до бревна прив'яжу і попливеш Я туди. навіть $100 заплачу, щоб мене відвезли, але підійматися я не буду. Так, яка інформація? Вхід 10 лар, оренда навіть купальника можна взяти, чи шорти для чоловіків 10 лар. В день, ну, жарко буде, звичайно. Це Срічані лікувальні басейни, це звичайна річка. Якщо тут можна лишитися, він каже, місцевий чоловік, що можна, він кудись на екскурсію повезе. Є кращі в горах, каже, місця, навіть такі, тільки ще кращі в горах. Ну, коротше, то, що почув, все розповідаю.
Є туалет, бар, де відпочити, шезлонг теж 10 лар коштує, це забувся. Ось там можна набрати води. Олю безкоштовно пустили, просто там води набрати, бо вхід, ось тут вхід через міст і туди. Ще важлива інформація і дуже гарні новини для Олі, що нам не потрібно буде підійматися туди. Є окрема стежка, по якої ми потрапимо вже в парк, в центральний парк, і він сказав, що це прям безкоштовно вже буде, бо ми зайдемо вже з іншої сторони, з чорного входу, так мовлячи. Ось, а якщо в центральний парк, ви через центральний вхід входите, ви там платите кошти. Тут можна до річки, бачите, підійти, охолодитися. Ножки помочи візьми, розуйся, посиди, відпочинь. Бо для Олі навіть спуск тяжкий був. Але вона все одно найкраща жінка. Майже не нила, майже. Музика грає, люди тусуються, відпочинок дуже гарний, є тінь, є басейни, діти там взагалі в захваті з басейну не вилазять. Ось то джерело, про котре я казав. Так, тут маленький стріптіз на мінімалочках пішов. Давай тільки туди не занирни, бо там потім ловити буде тебе тяжко. Холодно? Класно. Це такий маршрут, прям вау-маршрут. От якщо ви будете через центральний парк йти на Сірчанниці басейну. Дуже крутий маршрут вздовж річки. Є навіть в лісу, бачите, в лісі ось такий бар, підстоп, коротше, вудстоп написано. Ліс дуже гарний, природа супер і тупо весь час вздовж річка. Дуже гарно. Люди ходять, звичайно, туди-сюди, з цього парку, до цих басейнів. Ну дивіться, це просто маршрут. І така зручна дорога, знаєте, стежка така широка, зручна, там коні були, можна на конях покататися. Що кажеш? Туристична стежка. Туристична стежка. Свою думку скажи, і погоджуйся зі мною чи ні? Це саме поки що гарне місце, яке ми В бачили. Борджомі. В Борджомі. І нема підйомів, спусків якихось таких екстремальних чи тяжких. Просто в кайф йдеш і насолоджуєшся природою, лісом. Густим лісом, гірською річкою. В кайф, відпочиваєш душею просто. Розслабляє, так, знаєте, мені здається, що це повітря, від повітря. Так, залежить. так, І якщо... кисень потрапляє в мозок, і ти такий, ніби, знаєте, під кайфом такий йдеш. Ну так, да, в голові таке трошки розслаблення, прям наче ти там, я не знаю, випив там 100 грамів вина, знаєте. В задоволення погуляти тут раджу. Ми побачили, що зверху, здивувалися, ніколи б не знали, що там в Борджомі, коли на канатній дорозі підіймаєшся, там люди живуть зверху. Ми побачили трошки згори вже види якісь. Ну, а там така дорога асфальтна, ти йдеш вздовж асфальтної дороги, навіть тротуару нема. Ну, але трошки інше побачили. Потім спуск такий не дуже приємний. Там вже будують сходи, я думаю, якщо ви прям не завтра тут будете, то вже там сходи може будуть. Буде трошки комфортніше згори. Якщо ви на машині приїхали, то там ви маєте лишити машину і потім підніматися. Ось в чому лажа. Я раджу пішки прогулятися з центрального парку до сірних цих басейнів, якщо ви хочете їх подивитися. В сірні басейні беріть з собою плавки, купальники, там напої краще з собою таке взяти. Ну, рушники, так, звичайно, таке все знаряддя для пляжу, коротше. Приблизно хвилин 20, може 25 ми так, не поспішаючи, прогулялися по цьому дуже колоритному маршруту, і ми вже в парку. І так, як і казали, нічого платити вже не треба, ми зайшли типу з лісу, знаєте, по цій стежці. І тут ніяких кас, нічого такого нема, контролю. Тут для дітей страшно дивлюсь. Та я думаю, і для дорослих, якщо тут дорослим можна взагалі. Ну таке, американські горки на мінімалках трохи. То так, швидко, нормально.
смачно чи що? Ну Що? таке. Кажи. Спробуй. Ну така м'ячна вода. Ви ж зрозуміли, де ми? Що на бутилках боржомі зображено? Ось цей купол. Ми зранку зверху його бачимо. Наливають, можуть набрати вам ємність. Пляшки продаються перед входом там центральним на риночку, подивіться, якщо хочете набрати багато, але я думаю, без консультації лікаря вживати такі води не дуже правильно і небезпечно. Ледве з таким з присмаком, наче з річки, знаєте. Ну вона смачна, а на перший ковток таке враження, що трошки з присмаком чи болотка, чи такого щось. Але воно мінеральне, слухай, от уже інші ковтки вже схоже на ту мінеральну, прям яка в бутилках, в пляшках, вибачаюсь. Якщо сюди льоду додати, то було схоже. Угу. Ще й трошки текіли, да, чи щось таке. Слухай, цікаво, йди ще один візьму. По парку два слова. Він такий трохи простий, звичайний, трохи десь радянський, можливо. Ну, всі, працюють більшість цих атракціонів для дітей, щось цікаве точно знайдете. Є кафешки, ресторани. Ну, туалети ми не зустрічали, бо і не хотіли, може і так і не траплялися в око. Тут вже центральний вихід і підемо зараз щось покушаємо, потім відпочинемо, може ще щось по місту погуляємо, подивимось. Прикольне місто Боржомі. Раджу виділяти на нього, один день ви прям не встигнете. Треба ж, якщо ви тільки приїхали, відпочинете, хоча б ночівлю одну брати. За перемогу. Коли в пляшках, я думаю, просто воно трошки нейтральніше стає, чи на заводі, може воно обробку ще якусь проходить, так мінімально, не знаю. Не спеціаліст, хто знає, напишіть. Цікава вода, можна пити, на перший ковток дивний, здається, потім трошки звикати. Будемо набирати чи ні? Та я думаю, Теж не думаю, що будемо ні. набирати. Багато джерел. Просто джерельної води ви зустрічаєте, просто звертайте увагу, якщо цікаво вам. Дехто набирає пляшки, хтось просто п'є з неї. І багато-багато ось по цьому маршруту, як ми йшли з сірчаних цих басейнів, дуже багато цих джерел зустрічаємо. В парку вони є. Вони скрізь по місту, фонтанчики оці стоять. Я думаю, що це джерельна вода, а не водопровідна, я так підозрюю. Бо тут прям куди не ткни, так розумію, з землі щось йде. Давай Місцевий каже, що якщо щось з землі тече, то точно можна пити і все стерильно, як в операційній. Що цікавого, є тепла мінеральна вода Боржомі, є холодна. Ось під куполом в центральному парку, де ми щойно були, ось там центральний вхід. І під куполом це тепла вода, і вона така з присмаком трошки. А ось тут ближче, бачите, там же люди набирають холодну воду. Там треба стаканчик. Треба стаканчик, так? Да? Ми його викинули. Щоб ви розуміли просто, тут взагалі вільний доступ, хто хоче підходить, набирає, що хоче, скільки хоче, черга просто є, все. І вона холодна. Я зараз стаканчик візьму, скуштую. То, що я казав, пляшки продають, тут прямо біля цього джерела продають пляшки. Можете купити собі, прямо тут набрати і пити. Я не знаю, мені здається, що треба консультація з лікарем перед тим, як це все вживати, тим паче в якихось великих кількостях на регулярній основі. Фу, воняє було. Теж мене? Так, все, тоді мені давай. Але воно, запахом так. Але така сірчана воднева, ви зрозуміли. Трошки повані. Ну що, Ну і з присмаком. така же, да? Не така ж. Якщо не нюхати, то вона як з пляшки. Ну да. Якщо не нюхати, то вона як з пляшки прям. Да. Цікаво. А чому ми вчора покупали Боржомі, якщо тут були дебіли? Так, а Бутилку хто знав? купляли. Так ми купили прям ось джерело, а ми прям за кутом купували Дебіли. бутилку просто. Дебіли, бо перший раз, що Да, дебіли. це смішно. Сьогодні вже не дебіли, вчора були дебіли. Так, у нас завершується другий день в Боржомі. І ми маємо якісь маленькі підсумки підвести і буду намагатися швидко. Я задоволений, що ми сюди поїхали. Я не очікував, що тут буде такий розвиток, якісь туристичні такі локації. Кафешки є прям європейські, ціни європейські, а поряд таке просто перепічка така прям грузинська, все просто. Безкоштовна вода Боржомі, холодна. В Акуряні 30 км звідси, якщо будете взимку, обов'язково на лижний курорт. Лікані теж є мінеральні якісь джерела, звідси взагалі 20 хвилин десь пішки. Я задоволений, що поїхали, мені сподобалось. І більш ніж 2 дні тут нема що робити. І якщо наші відео подивилися, то приблизно от по таким маршрутам можна прогулятися і це буде цікаво, гарно. Ні, Ось якщо ви це. приїжджаєте на лікування, там у вас є якісь хвороби,
шлунково-кишкового тракту, тоді да, ви можете тут залишитись на півмісяця, тут пити водичку, собі лікуватися. Я взагалі-то ніколи не думала, що я в Києві пила воду Боржомі, а зараз я буду в самому Боржомі. Це якесь диво, якась казка. Цікаве місто, воно таке маленьке, воно таке прикольне, цікаве, десь радянське, знаєте, але таке десь і казкове, бо ти в горах, і ці види, навіть за 2 дні ти, звичайно, до цього не звикнеш. Це гарно, природа найкрутіша, зараз пройшов дощ, як бачите, дочекалися нарешті. Дуже прохолодно, дуже гарне, чисте повітря. Багато, як Саша казав, занедбаних приміщень. Взагалі не можемо зрозуміти, чому б їх не як сказати, відновити, реконструювати так. І здати туристам і заробляти на цьому гроші. Да. Тут дуже багато туристів і, до речі, тут не дешеві ціни на житло, взагалі не дешеві. Тут більш-менш таке. тут дорого, тут коштує... не як Європа. Ну дивіться, тут коштує за добу нормальна, така ж більш-менш, я не кажу там супер лайто, супер класний якийсь готель. Це таке щось, готель простий, коштує 100 ларі за добу. Це дорого, це 1500 гривень, це дуже дорого. Дорого. Якщо помножити на 30, то це ніхіра собі, це 35 тисяч гривень. Слухайте, ми платимо в Батумі зараз 15 тисяч гривень, а тут це буде за місяць, 35 тисяч це ж гривень. за добу. Коротше, це курортне містечко, і я просто уявляю, що якщо зникнуть туристи, навіть половина, тут все в занепад дуже швидко прийде. Прям відчувається, що туристи на плаву тримають взагалі це місто. Мій погляд. Все, не будемо затягувати. Ми задоволені. Я раджу, якщо після війни щось складеться, обов'язково відвідайте гарно Грузію. Грузія відкривається взагалі по-новому. Я від Грузії не очікував. Я щось таке радянське очікував, не дуже розвинуте. Батумі думав, там такий курорт, а все, що зайве, там все, що далі, то не цікаво. А це, якщо 8 тисяч, тільки виноробної цій справі, тільки уявіть грузинські, уявіть скільки років, яка історія і що ви можете цікаво побачити. Якщо ви цікавитесь якоюсь історією, то тут дуже буде цікаво, якщо покататися по екскурсіям. На екскурсії треба їздити. Нас ось повозили і ми вражені були. Нам цікаво, прикольно. Ось, Нам не Грузія очікував. так поступово заходить. Знаєте, бувають такі країни, що приїжджаєш, і вона така країна взрив таких емоцій, як Таїланд. Відразу, так? Яскравий, класний, там смачний. розвиток вже на рівні смачний, да. А тут вона якось, знаєте, спочатку заїхав такий фу-фу, що за радянський такий світ, а потім він в тебе так потрошку він в тебе заходить, і ти починаєш вже якось по-іншому ставитись до Грузії, якось вже з таким... Ти звикаєш, ти адаптуєшся, і адаптування ось дуже легко проходить. Ось з цим багато хто погодиться, я думаю, бо багато хто розмовляє на російській, і навіть нам це не прикольно, ми намагаємось завжди українською, завжди розмовляти з тим, хто це розуміє нашу мову. Ось, а тут, якщо якась біда, ти завжди можеш російською мовою з місцевим хоча б з'ясувати якийсь нюанс. Тут, звичайно, ритм не той, вони не такі відповідальні, може в чомусь. Це багато хто вже казав із українців, хто тут вже давно живе. Такі нюанси, деталі. В кожній країні свій менталітет, своя культура, свої якісь нюанси. Вони близькі до нас, тому тут дуже швидко вливаєшся і тобі комфортно. Я спочатку не розуміла, коли їхала в автобусі, дівчина мені розказувала, я тут вже рік живу, каже, тут так комфортно. Я така, що там комфортного, мені взагалі не сподобалося. Це ми приїхали, коли сезон дощів був, і холодно, дощі, і все сіре. Думаю, що тут прикольно, море, холодно ж. Дуже безпечна країна, ми завжди не хвилюєшся, заходиш в супермаркет і лишаєш там сумки, не зачиняють, взагалі ці шафи ніхто. В цьому прикол якийсь є, і ти відчуваєш себе комфортно, в будь-який час доби ти можеш прогулятися по місту. Виключення, якщо щось дивне щось станеться. А так взагалі дуже комфортно, дуже приємно, і ми адаптуємось. Ось це трохи лякає, що ми не захочемо їхати звідси. Слава Україні, слава ЗСУ, донайте, якщо ви не на фронті, все, на зв'язку, чао.